Слово має президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Вітаю всіх присутніх. Доброго дня, приємно сьогодні бути тут, на Франківщині. Вітаю всіх, хто з нами сьогодні тут, безпосередньо. Абсолютно всіх наших гостей, які у нас сьогодні з нами будуть на зв'язку і будуть приєднуватись постійно впродовж цього конгресу. На порядку денному у нас, напевно, 3 магістральні теми. Перша – це енергетика і захист нашої енергетичної інфраструктури від ударів російських терористів по нашій енергосистемі. Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що і зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. Це дуже важливо. Друга тема – це наша робота з нашими друзями, з нашими партнерами, зокрема формула миру, підготовка до глобального саміту миру, наші гарантії безпеки для України на шляху, на цьому обраному нашим суспільством шляху до НАТО. Відносини, переговори з державами Альянсу щодо вступу України в НАТО. Також ключове завдання України на цей рік у відносинах з нашими європейськими партнерами, з Євросоюзом. Початок, остаточне рішення і початок переговорів щодо членства майбутнього України серед рівних в Європейському Союзі. Вважаю правильним, щоб усі були поінформовані щодо конкретики нашої цієї міжнародної роботи. І третє, мені здається, питання не тільки практичне, а надзвичайно емоційне – це сприйняття людьми роботи нашої державної місцевої влади через призму витрат бюджетних коштів різного рівня. Бюджет завжди – це дзеркало пріоритетів держави, області, кожної громади. І зараз перший пріоритет всюди в Україні може бути лише один – це оборона. Оборона, і навіть сьогодні, коли ми говоримо про енергетику, про нашу стійкість і цілеспрямованість першого питання, це частина нашої оборони і витримки нашої держави. Другий пріоритет – соціальна стійкість України, кожного міста, кожної громади, тобто захист нормального життя кожної людини. Є приклад, сьогодні ми у Франківську, мені представили проєкт будівництва реабілітаційного центру. Мені здається, доволі вдалий проєкт, і Міністерство охорони здоров'я варто звернути увагу на відповідний проєкт. Ми з паном міністром вже кілька проєктів бачили і вже побудовані, на Дніпровщині були в реабілітаційному центрі. Це важлива мережа. Ми неодноразово обговорювали цю стратегію, вона прийнята. Тому хотілося б, щоб і цей франківський проєкт був підтриманий Міністерством охорони здоров'я. Ну, а так як тут присутні всі представники різного рівня влади, і хотілося б, щоб були активними дії всіх представників різних громад, щоб ми розширювали цю мережу дуже швидко, тому що ми всі віримо в перемогу, вона обов'язково буде. Може так статися, що ми будемо не готові до перемоги, а це неправильно. Треба наших героїв зустрічати, їм допомагати, давати їм все 100% необхідно. Отже, маємо обговорити сьогодні і таку тематику. Щодо енергетики, кілька ще меседжів. Сьогодні в Конгресі братимуть участь наші урядовці, представники сил безпеки, оборони. Відображають 2 елементи: захист нашої енергетики від російського терору, фізичний захист
тобто практичний, конкретний захист об'єктів енергетики від ударів ракет, від ударів іранських і інших дронів, а також від диверсій, кібератак і управління нашою енергетичною системою, конкретними її частинами, яке має забезпечити генерацію та розподіл енергії навіть в умовах війни і навіть в умовах терору. На урядовому і безпековому рівнях ми зробимо все можливе. Відповідальність громад, напевно, це максимальне сприяння силам оборони та безпеки, уряду України, допомогу. Прошу вас допомагати урядовцям в заходах для захисту енергетики, а також максимальний рівень готовності громад до будь-яких складних випробувань і надзвичайних ситуацій в енергетиці. Необхідні ресурси, кошти в громадах для забезпечення відповідної готовності і не втрачати час. Якщо на рівні держави потрібні якісь конкретні кроки від нас, варто сьогодні обговорити, варто це обговорити зараз, поставити крапку. Що стосується міжнародної роботи, дуже важливо, що успіхи України в міжнародних відносинах дають нашим воїнам і нашому народу мотивацію. Мотивація, вона додаткова, окрім внутрішньої, є і така мотивація, де ти бачиш свою державу і реально її бачиш у майбутньому. І, звичайно, ми всі прагнемо, як я про це сказав, і ми щоденно вдома, впевнений, в усіх умовах з дітьми, хто з дітьми, хто з сім'ями, хто в окопах, кого чекають сім'ї додому, але ми всі ставимо перемогу як головний пріоритет. Це зрозуміло. Але прагнення потрібно постійно підтримувати, постійно підживлювати і підживлювати дуже конкретикою, конкретними успіхами. Ми розуміємо, що об'єктивно є випадки, коли люди відчувають втому і потрібні нові та внутрішні сили, енергія, щоб боротися, щоб були успіхи. Успіхи України допомагають із мотивацією. І саме тому є конкретне завдання, готовність України до початку переговорів з Європейським Союзом щодо вступу. ЄС мотивація, безумовно. І це буде дуже потрібна та дуже потужна підтримка наших людей. Багато залежить від вчасної конкретної роботи Руслана Олексійовича вашої і, відповідно, парламентської підтримки, законотворчості і законодавчих всіх процесів, всі закони ми маємо безумовно, без будь-яких але, мабуть, потім ми все повинні підтримати і проголосувати. Буде правильним, якщо народні депутати України відчуватимуть, що в громадах від них очікують дуже позитивних зовнішньополітичних успіхів України, і це важливо робити зараз. Що стосується бюджетних витрат, кілька слів. Українські наші воїни, увесь наш народ мають відчувати, що українські громади вважають оборону саме першим пріоритетом, як це я сьогодні зазначив, і ми, і всі ви бачите пріоритети, потреби бойових бригад, потреби інших наших підрозділів, в яких служать воїни з ваших громад, з кожного міста України, з кожного села. Всі ви бачите потреби прикордонних регіонів, регіони, які постійно під ударами, під атаками, під розстрілом, під артою, ракетами. І ви все бачите, і на чому акцентуємо ми пріоритети. Але народ, волонтери, все це підказує, щоб не було помилок у того, хто в тилу. І тому я дуже прошу, є завдання допомагати сьогодні фронту, допомагати волонтерам. В багатьох громадах є завдання щодо лікування, реабілітації для наших цивільних, які зазнають поранень.
бюджетні витрати повинні відображати саме таке пріоритетне розуміння завдань. І зараз точно не час для заміни, нехай на мене не ображаються деякі представники місцевої влади, але точно не для заміни бруківки. Вибачте, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави. Тому, вибачте, будемо прикрашати міста вже переможні, скажімо так. Також варто шукати позабюджетні джерела для інших напрямків роботи. Можна говорити і з донорами, і я думаю, що багато людей, компаній, лідерів інших держав, які постійно хочуть допомагати, бачать наші пріоритети. Будь ласка, готові також на нашому рівні допомагати з цим. Всі ви повинні бути помічниками оборони. Дякую за увагу. Слава Україні!